Арабський військовий експерт з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий вечір, Тоня. Добрий вечір. Пане Сергію, отож, говоримо сьогодні, наприклад, про Придністров'я, в якому нібито чують вибухи, в якому в постійній бойовій готовності знаходяться російські війська на території Придністров'я. На вашу думку, яких зараз можна очікувати рухів з цієї сторони? Чи великий ризик, що Придністров'я реально включиться в цю війну, наскільки це є небезпечним для нас? І чи має, чи може якось відреагувати, наприклад, Молдова на ці рухи? Ну, знаєте, давайте почнемо з кінця. Молдова вже відреагувала на це, і вона посилила свої заходи безпеки відповідно до рішення Національного комітету з безпеки та оборони Молдови. А на що можна сподіватися, на що можна розраховувати, маючи таких сусідів? Ну, давайте так, вийдемо з питання, скільки там російських військ, власне. Там знаходиться приблизно 2400, можливо, 2500 російських військ. Це то, що надомо. Можливо, більше? Так, можливо, але не набагато більше, тому що, ну, фактично ситуація там моніториться з двох боків. З молдовського і з українського. А чи є додаткові сили? Так, безумовно, є. Ми говоримо приблизно з різними підрахунками. Одні кажуть 30, інші 50. Я більш схиляюся до кількості 30 тисяч резервістів, які можуть бути призвані на збори, і вони, в принципі, регулярно призиваються. Чим вони озброєні? Вони озброєні досить старою технікою, яка фактично не змінювалася з часів перебування там 14-ї армії Радянського Союзу, пізніше російської армії. Таким чином, підсумовуючи, чи можна розраховувати або очікувати якісь провокації з того боку або якісь дії? Так, провокації, звісно, можна очікувати. Можливі спроби провести терористичні акти? Так, можливі. Можливі дії диверсійних груп? Так, можливі. Широкомасштабний наступ, виходячи з специфіки території, вищеозначених факторів, тобто кількості, якості російських військ та резервістів, мало ймовірні. Крім того, треба розуміти, що широко... Так. Просто точно є, з огляду на інформацію з Придністров'я, черги не вишиковуються військомати там поки що, але є фіксація того, що чоловіки призивного віку намагаються залишити країну. Є черга на кордонах, так, навіть черги на кордонах, а місцева влада намагається все зробити для того, щоб їх якось затримати. У мене ще одне питання є по озброєнню, якщо вже зачепили, це дуже важливе питання. Зокрема, якщо говорити про Британію, так, Бен Уоллес неодноразово зазначав, ми знаємо, що Британія найбільше, як і Сполучені Штати, постачають, напевно, озброєння, допомагають Україні. Але Бен Уоллес нещодавно заявив, що, на жаль, не дамо потужні оці САУ 155-го калібру, тому що поки що не дамо, дамо 105-го калібру. Це, ну, скажімо так, слабкіші гармати старого радянського зразка. Можливо, я помиляюся, трошки виправити мене. Питання в чому? В Сполучених Штатах неодноразово зазначали, сьогодні от у Рамштайні на зустрічі в Німеччині сказали, що Україну треба забезпечити всім необхідним. Британія в той же час якось, ну, певні кроки робить, скажімо так, два кроки вперед, один назад. Чому так відбувається? Ну, я з вами маю не погодитися, адже Британія робить дуже серйозні кроки вперед, і, власне, передача 105-мм гаубиць, які є виключно британським стандартом, немає нічого подібного в Радянському Союзі, немало ніколи, воно, власне, є додатковим засобом на підсилювання тих комплексів, підкреслюю, комплексів, які передає нам Сполучені Штати. Просто ми ж останні місяці говоримо про потужну зброю наступального характеру з великим калібром. Тобто ми так формулюємо свої прохання до партнерів. Абсолютно. І ми говоримо про зброю, в тому числі 155 міліметрів, яка є виключно потужна, яка має дальність стрільби за деякими параметрами з використанням певних боєприпасів до 70 кілометрів. Цього більше, ніж достатньо. Крім того, ми говоримо про цю зброю, я підкреслив, не гаубиці окремо, а я говорив про комплексну зброю, тому що вона передається в комплексі з засобами контрбатарейної боротьби і з радіолокаційними станціями наземного слідкування. Тому це потужна зброя. Але не все одразу, тому що, ну, вибачте, нам треба достатньо мати особового складу, щоб навчити працювати на цій зброї і зрозуміти, що можна дати купу заліза, яке буде абсолютно непотрібне нам, тому що ми не вміємо на ньому працювати, а зрозуміти, що вивчення окремих видів озброєння потребує щонайменше півроку,
Чи ведеться ця робота? Так, безумовно, вона ведеться вже. Тому не треба поспішати і робити попередні висновки. Що ж, дякуємо вам. Дякую. Сергій Грабський, військовий експерт, тут розлогу прокоментував ситуацію поточну по озброєнню української армії.